Вітаю, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з нашої держави. Сподіваюсь, вам сподобається це відео і ви поставите вподобайку, напишете коментар та зробите репост. Приємного перегляду! В Україну прибув гелікоптер H-225 Super Puma з бортовим номером 55 для Державної служби з надзвичайних ситуацій. Гелікоптер оснащений для аварійно-рятувальних операцій. На цьому, зокрема, встановлена спеціальна лебідка для підйому та прожектор для здійснення пошуку на землі у темний час доби. У цьому році на переозброєння українського війська Міністерство оборони України сукупно виділено рекордний бюджет у понад 30 мільярдів гривень. З них орієнтовано 73% буде скеровано на потреби розвитку озброєння та військової техніки. Еколого-учнівська команда Zero Waste School Херсонської школи номер 32 виграла грант Євросоюзу за проект, що покликаний очистити Чорне море від пластику. Учні планують переробляти два види пластику з маркуванням 2,5 і виробляти з нього лавочки та пластикові таблички. Служба автомобільних доріг за завданням Укравтодору почала працювати над державним інвестиційним проєктом будівництва автомобільної дороги М-22 Полтава-Олександрія на ділянці обходу міста Кременчук з мостовим переходом через річку Дніпро. Екіпажі кораблів морської охорони та спецпризначенці Держприкордонслужби отримали обладнання та спорядження від США, бронежилети з позитивною плавучістю, костюми від гіпотермії, GPS-навігатори та інше обладнання. Усього було отримано спецзасобів на 29 мільйонів гривень. Перша партія у 2020 році з 15 одиниць відремонтованих та модернізованих танків Т-72 від Київського бронетанкового заводу відправилася у війська. Передачу техніки організував об'єднаний центр забезпечення військово-технічним майном. Державне підприємство під назвою «Стевідорна компанія Ольві» у Миколаєві передало в концесію катарській компанії «Q-Terminals». Катарська компанія зобов'язалася за 5 років інвестувати майже 3,5 мільярди гривень, з яких 80 мільйонів в розвиток місцевої інфраструктури. Виробництво будівельної продукції у 2019 році зросло на 20% у порівнянні з 2018 роком, що зробило її лідером за темпами зростання серед галузей промисловості. У місті Мене Чернігівської області побудували сонячну електростанцію потужністю 9 МВт. Площа сонячної електростанції 18 гектарів, всі панелі українського виробництва. У Вінниці командувач повітряними силами генерал-полковник Сергій Дроздов зустрівся з новопризначеним аташе з питань оборони при посольстві Великої Британії в Україні командором Тімоті Вудсом. Вони обговорили організації та проведення спільних навчань, обмін офіцерами та військово-технічну допомогу. Напрацювання фахівців заводу імені Малишева дозволяють підвищити зносостійкість комплектуючих дизельних двигунів за рахунок спеціального іонно-плазмового покриття. Проектом державного оборонного замовлення на 2020 рік передбачено укладання нового державного контракту на закупівлю броньованих бойових колісних машин «Козак-2М1». Варто додати, що у 2019 році бронеавтомобіль «Козак-2М1» завершив державні випробування, які тривали декілька років. Україна посіла 28 місце у рейтингу найкреативніших країн 2019 року. За рік Україна піднялась на 6 позицій. Державне підприємство «Миколаївський авіаремонтний завод НАРП» оголосило тендер на дообладнання літака Іл-76МД Повітряних сил Збройних сил України відповідно до вимог ІКАО. Вартість робіт по дообладнанню літака оцінюється в 14 мільйонів 700 тисяч гривень. Термін завершення робіт – до 31 грудня 2020 року. На Донеччині під Маріуполем мають намір побудувати вітрову електростанцію потужністю 800 МВт. Реалізацією проєкту і розробкою планів з розміщення всіх об'єктів вітропарку займається компанія Windfarm. Робота з розробки необхідної документації триває. Завод Кобзаренка виготовив та встановив автоцистерну для перевезення води та технічних рідин на автомобільне шасі КРАС. Модель виконали на замовлення однієї з аграрних фірм. Український стартап MadeDot, який розробляє технологію бездротової зарядки, залучив пріст інвестицій від Overkill. Оцінка стартапу становить 1 мільйон 300 тисяч євро. Впродовж 2019 року Рівненська область придбала 17 шкільних автобусів за рахунок державного та обласного бюджету.
Наостанок, хочу вам порекомендувати групу дівчини на Фейсбуці, яка виготовляє в домашніх умовах дивовижні фішки з органічного мила та продає. Кому цікаво, заходьте та купуйте. Посилання на спільноту залишу в описі до відео. Це всі новини в цьому випуску. Дякую кожному за перегляд та підтримку. Також, якщо у вас є бажання, ви можете підтримати наш канал фінансово. Реквізити під відео. До наступного випуску.